Ну і прямий продовжує свій ефір, свою роботу. І просто зараз нейтральна територія. Будемо спілкуватися з народними депутатами, з нашими українськими політиками, власне, підбивати підсумки року, що минув, да? А тому що реформи, які були ухвалені минулого року, вони, власне, тільки розпочинають реалізовуватися. Ну і так само поговоримо про плани на майбутній пленарний тиждень. Я нагадаю, що він стартує 16 січня. Народні обранці зберуться у сесійній залі. 15 січня буде погоджувальна рада, і там будуть визначати порядок денний. Представляємо наших гостей. Сергій Мельничук, народний депутат України, позафракційний. Сергію, я вас вітаю і з Новим роком прийдешнім. І з наступаючим Різдвом Христовим. Дякую, навзаєм. Слово блок Петра Порошенка, дякую, що прийшли. Добрий вечір. І Народний фронт Кацер-Бучковська, Наталія. Здрасте. Добрий вечір. І дякую, що і веселих свят. Дякую. Мені здається, що треба українською говорити веселих свят. Я правда не знаю, наскільки. Так, кому це весело, да. Ну. Свят веселих, але будемо говорити про реформи. Не всі дуже весело їх сприймають. Ось уже 3 роки, як в Україні намагаються активно впроваджувати різноманітні зміни і кардинально реформувати майже всі існуючі сфери. Фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва разом з реанімаційним пакетом реформ провели аудит ключових змін. Як вдалих, так і не дуже. Отже, на думку експертів, топ-5 успішних реформ – це – впровадження децентралізації, старт медичної реформи, початок роботи нових антикорупційних органів, зокрема НАЗК та НАБУ, зрушення у освітній галузі та початок реформи судової системи. Провали експерти пов'язують з реформуванням правоохоронних органів, зокрема суду, органів внутрішніх справ, прокуратури, а також зі здійсненням антикорупційних реформ. Є суттєві проблеми також із покращенням якості державної служби, не розпочато й виборчу реформу. У цілому експерти оцінили процес реалізації реформ в Україні на середньому рівні у 2,66 бала за 5-бальною шкалою. Більшість опитаних вважає, що з необхідного реформаційного процесу здійснено не більше третини. При цьому, однак, експерти оптимістично вірять у майбутній успіх. А дуже коротко зараз от ваші коментарі з цього приводу. Ви так само оптимістично дивитеся, і як наші експерти, да, і вірите в успіх оцих от, власне, принаймні реформ, які вже ухвалили, да, і які ще потрібно допрацювати. Пане Сергію. Ну, перше, дивіться, ви тільки що зачитували, да, плюси і мінуси. І, да, там, все, що експерти визначили, і воно одне одному протиречить. От, вони говорять про створення НАБУ, НАЗК, що це позитив. І що там воно дійсно дало свої позитивні наслідки. А в другій половині спічі вони розказують, що ні, говорить, там провал. Ну, вони один на одному собі протиречать. От. Ну, це перше. Інше, от дивіться, навіть 18-14. До мене дзвінок поступив. От. Це стосовно медичної реформи. От, Рівненська область, дитяча міська лікарня, вулиця Чорновола, врач Волошин, черговий, відмовився брати дитину в приймальному відділенні. Ну, ви, власне, член профільного парламентського комітету з питання охорони здоров'я, да? Так, просто от, інше, Одеська область, фінансування місто Ізмаїл, фінансування міської лікарні і регіональної. На 2 лікарні розділили 144 ліжка. От, тобто 2/3 залишилось в місті, одну третину віддали на регіональну. От, одна лікарня переповнена пацієнтами, тому що везуть не тільки міських, а ще й з регіону. От. Людям не вистачає річної зарплати, тому що лікарям зарплат не вистачає. А та недогружена, але ні тим лікарям, ні тим немає заробітної плати. Оце так діє реформа медична. Ну і так можна продовжувати фактично по кожному. Ну, медична реформа, нагадаю, президент лише напередодні Нового року її підписав. А да, там потрібно ще усі підзаконні акти видати. Дуже суперечлива, як на мою суб'єктивну думку. Ну, це от медична реформа. Дивіться по медичній реформі. Як вона буде впроваджуватися? Перед тим, як президент підписав, уряд ще не підписану реформу, уряд вже зробив службу здоров'я. Тобто законодавчий акт ще не був підписаний президентом, тобто він ще не вступив в дію. От. А президент уже, Кабмін вже службу здоров'я зробив, тому що їм потрібно було терміново кошти розкинути по загашникам. От і все. Це дуже просто. Ірина Суслова.
Ну, ми говорили минулого ефіру якраз про реформи, в тому числі піднімали питання медичної реформи, що дійсно вона дуже суперечлива і неоднозначна, але наче ми досягли консенсусу, що саме уряд і безпосередньо виконуючи обов'язки міністра охорони здоров'я несе відповідальність за те, як будуть імплементовуватися положення. Дійсно, зараз перше завдання, одне з перших завдань Міністерства охорони здоров'я – це підготувати всю нормативно-правову базу для реалізації тих законів, які були проголосовані і підтримані для проведення медичної реформи з однієї сторони, з іншої сторони. Ми маємо пам'ятати, що у нас відбувається зараз ще один процес в країні, який було зазначено як позитивний процес – децентралізація. І от створення госпітальних округів і децентралізація, яка відбувається, воно має якось відповідати один одному. Бо на сьогоднішній день, на жаль, ми маємо таку прикру ситуацію, коли об'єднані територіальні громади і госпітальний округ не накладаються один одного. Тобто, фактично, для того, щоб фінансувати в межах одного госпітального округу декілька лікарень або поліклінік, необхідно буде якимсь чином скидатися двом об'єднаним або навіть трьом об'єднаним територіальним громадам для співфінансування. Це є величезна проблема, яка наразі не вирішена. Якраз завдання Міністерства охорони здоров'я, в тому числі, врегулювати це питання. Тобто, ми маємо всі ті реформи, які наголосували, завдання Кабінету міністрів зробити так, щоб вони крокували нога в ногу, принаймні. Це ж не тільки тут, там ще питання і судів, питання прокуратури, і воно так же само, воно не накладається один на одне, і є перегиби. Правильно, Сергію, є багато питань, і якраз ці питання мають бути врегульовані нормативно-правовою базою, яка буде прописуватися Кабінетом міністрів після того, як закони вступлять в силу. Так? Закони вступають в силу зараз, там є в перехідних положеннях період, ну, в залежності від того, який закон, да, встановлюється перехідний період, 3 місяці, 6 місяців, рік, і вже після того розпочинається до того, як вступить реформа в силу, має розпочатися процес підготовки усієї тієї бази, приведення у відповідність усього відповідного законодавства. А як людям в цілому, ви б теж поставили по 5-бальній шкалі 2,66 бала? Вчора у мене був колишній прем'єр Юрій Ханура, він ставив 2,5. Ви знаєте, дуже важко дати оцінку, оскільки я переконана, що я не можу бути об'єктивна, оскільки я є учасником цього процесу, так? І мені важко сказати. Мені здається, що парламент зробив ще багато хороших речей в сфері енергетики. Я гадаю, що Наталя про це більш детально скаже, бо є членом профільного комітету. В сфері гендерної рівності було досягнуто великих результатів. І в тому числі проголосовано в першому читанні законопроект 6109 про рівні права та можливості жінок та чоловіків у Збройних силах України. Оскільки всім відомо, що сьогодні жінки проходять службу у Збройних силах України, у інших військових формуваннях, але, на жаль, не мають відповідних звань, не можуть підписувати контракт після 40 років. Є дуже багато обмежень. В цій сфері відбулися дуже великі зрушення. І тут необхідно віддати належне міністру оборони, який підтримує рівність у Збройних силах України. Багато чого відбувалося ще, окрім того, що було зазначено експертами. Зосередилися просто, зокрема, на реформах, бо про них найбільше говорять і найгучніше. До речі, Суслава Юрина, якраз голова підкомітету з гендерної рівності, тому знає так само, про що говорить. Окей, Наталія Кацер-Бучковська. Якщо оцінювати ефективність і неефективність реформ, я думаю, що найкраще проаналізувати ті реформи, які були прийняті там на початку дії парламенту. Тому що медична реформа у нас щойно прийнята, нещодавно підписана, і поки дуже важко оцінити результат цієї реформи. От скажімо, ми провели реформу ринку газу на початку 2015 року і вже пройшов певний період. От що отримали з цього громадяни, люди, і які є позитивні, і які є негативні наслідки цієї реформи? В першу чергу Україна відмовилася від російського газу. Ми більше там 2 роки не закуповуємо російський газ, а купуємо його по реверсу. І це є результат того, що ми встановили ринкові правила роботи на ринку газу. Друге питання. Україна, дякую... Ми просто безпосередньо не закуповуємо у Росії, але все одно на хабах ми купуємо російський газ. Ми купуємо на європейських хабах по ринковій ціні, і я до цього ще прийду. По ринковій ціні ми купуємо газ, походження газу ми можемо там розповідати, є різне. Але тим не менше, ми не залежимо
залежимо від одного монополіста. Друге питання. Дякуючи цьому закону, Україна нещодавно, я думаю, що всі громадяни чули про те, що Україна виграла в Стокгольмі арбітраж проти «Газпрому». Що це дає українцям? Це є 56 мільярдів, які ми, згідно контракту, підписаної Тимошенко, змушені були заплатити за цих 4 роки. 56 мільярдів Україна не буде платити. Ціна на газу, який ми тоді закуповували під час дії цього контракту, знижена на 27%. Тобто це ми зекономили близько 1 мільярд 800. Що потрібно зробити? Тобто я не ідеалізую реформи в ніякому разі, але тим не менше це ті конкретні наслідки, які міг відчути кожен українець. З іншого боку, Верховна Рада прийняла, особливо Комітет енергетики, прийняв всі необхідні закони по ринках енергетики. Закон про ринок електричної енергії, ринок газу, який я привела приклади, про незалежного регулятора ринки. Але тим не менше, на рівні виконавчої влади дуже багато ще повинно бути зроблено. Приведу приклад. Приклад дуже для нас всіх болючий, те, що зараз не відбулося ще розподілу Нафтогазу згідно третього енергетичного пакету. Що це означає? Це означає, що на даний момент наша система видобутку, розподілу, транспортування не відповідає європейським нормам, і в зв'язку з цим ми можемо втратити транзит, який приносить бюджету близько 2 мільярдів в рік. Від кого це залежить? Це залежить від Кабінету міністрів. Тому я говорю про те, що Верховна Рада прийняла закони, але на рівні виконавчої влади ще дуже багато потрібно зробити, щоб ці закони імплементувати. Наприклад, ми прийняли минулого місяця закон про облік природнього газу. Це унеможливить одну з найбільших корупційних махінацій в нашій державі. Але для цього потрібно провести облік споживачів, поставити все ж таки ці лічильники споживачам. І тоді ми зможемо говорити, що ніхто не буде красти газ на рівні споживачів, і Україна зекономить дуже багато коштів. Тому реформи – це в першу чергу те, що приносить реальні зміни. Реформи повинні бути доведені до того рівня, коли вони стануть незворотніми. От як ми говоримо про ринок газу, це і розподіл облік газу, це ж і розподіл нафтогазу. Тобто ми десь на середині шляху. І наступний рік, який буде ще роком перед виборами, якраз буде тим вікном можливостей, який дасть можливість довести, якщо буде політична воля, ці реформи до того рівня, на якому вони вже будуть існувати самі по собі. Микола, треба перерватися. Мені підказують, що просто міністр закордонних справ Павло Клімкін, якраз у нього зараз триває зустріч з міністром закордонних справ Німеччини, і він говорить про ситуацію на Донбасі. Вони лише повернулися, можемо послухати, можливо, почуємо якісь ключові моменти. Допомогу. Звичайно, і медичну, і дружню допомогу. І це ми цінуємо і дуже добре пам'ятаємо. Für uns war ein ganz fantastisches, gutes Gefühl, die Befreiung unserer Soldaten. Wie Sie wissen, war das ganz schwer und ich danke Deutschland für die Unterstützung. Ich danke auch für die medizinische Behandlung unserer Soldaten in Deutschland. Sie wissen, dass 111 Soldaten in Deutschland große Hilfe genossen haben, sowohl medizinische als freundschaftliche und wir wissen das auch sehr zu schätzen. Але Росія продовжує тактику контрольованої ескалації на Донбасі. Ми це все бачимо не тільки по обстрілах, а по тому, як ОБСЄ не може реально контролювати те, що відбувається на окупованій території. Це провокаційний крок з виведення російських військових складу СЦКК. Але будемо продовжувати далі, і візит Зігмара в цьому сенсі дуже важливий. Sie wissen auch, dass Russland die Taktik der kontrollierten Eskalation fortsetzt. Wir sehen das nicht nur anhand von Beschüssen, sondern auch anhand dessen, dass die OSZE ihre Beobachtungsmissionen nicht frei durchführen kann. Wir sehen das am Rückzug der russischen Offiziere aus der gemeinsamen Beobachtermission. Also wir sehen, wie das vor sich läuft. І я, звичайно, подякував Зігмару за коспонсорство з боку Німеччини нашої Кримської резолюції. Це була найсильніша резолюція. Зараз ми обговорюємо, яким чином і все ж таки реалізувати. Таким чином, щоб відкрити для міжнародних організацій доступ
до окупованого Донбасу і допомогти там громадянам України. Ich danke Sigma auch für die deutsche Unterstützung für, bei der Verabschiedung unserer Resolution. Wir wollen jetzt schauen, wie wir diese Resolution umsetzen können, dass internationale Organisationen Zugang zum besetzten Donbass erhalten und wie diese Resolution dort umgesetzt werden kann. Ви знаєте, що ми багато зробили для того, щоб російське шахрайство, як у випадку з постачанням турбін Сіменсу до території окупованого Криму, ніколи не повторилося. Sie wissen, wir haben sehr viel unternommen, um russische Schummeleien aus der Welt zu schaffen, und zwar mit der Lieferung von Siemens-Turbinen auf die besetzte Halbinsel Krim, dass das nicht noch einmal vorkommt. Я вважаю, що це стало сумним уроком для всього німецького і не тільки німецького бізнесу. І зараз є, звичайно, компанії, які дозволяють своїм ретейлерам, такі як, наприклад, Volkswagen або Adidas, Крим зараховувати до території Росії. Ми їх, безумовно, дістанемо. Дістанемо не тільки політичними, а і юридичними методами. Ich glaube, wir haben da bittere Lehren daraus gezogen, und trotzdem gibt es weitere Unternehmen, wie zum Beispiel Volkswagen oder Adidas, die Krim als russisches Territorium ansehen und da weiterhin Handel treiben. Ich glaube, wir werden sie nicht nur mit juristischen, sondern auch mit handelsüblichen Methoden irgendwie zur Rechnung ziehen. Ми, звичайно, багато говорили і про окупований Донбас, і про окупований Крим. Зараз продовжимо нашу розмову, як продовжимо її безпосередньо завтра. Але говорили і про питання двостороннього порядку денного. Wir haben heute viel gesprochen, sowohl über den besetzten Donbass als auch über die besetzte Krim. Wir werden unsere Gespräche auch heute und morgen fortführen, und wir haben auch viele Fragen der bilateralen Tagesordnung besprochen. Говорили, звичайно, про питання економічного порядку денного, але, як ви знаєте, зараз продовжується рік української в Німеччині і рік німецької в Україні, які, до речі, здійснюються за підтримки МЗС обох країн. Wir haben auch viele Wirtschaftsfragen besprochen, aber Sie wissen, dieses Jahr ist ein Jahr der Sprachen, der ukrainischen Sprache in Deutschland und der deutschen in der Ukraine. Мені сподобалося, ми дістанемо і Volkswagen, і Adidas, які торгують з Кримом. Така, я не знаю, як це може бути, але я думаю, що якось може. Бо це ж санкції, вони ж офіційно запроваджені, тож можна якось судитися з цими людьми. Окей. І у мене, до речі, питання. Я перепрошую, у мене дуже коротке питання, воно дуже важливе, на мою думку. І пан Сергій, і пані Суслова казала, пані Ірина казала, що це проблема округів, да, співвідношення, як вони накладаються, медичні там, да. А у мене питання, а хто має бути старшим? Центр чи місця, чи місцеві влади? Ну, дивіться, може сказати, хай міністерство між собою згоджують ці округи. А може сказати, а чому ви самі не можете сказати, давайте у нас буде одна лікарня, але гарна, чудова, знаєте, і ми на три округи візьмемо, ну, я умовно кажу. Є згідно Конституції. Скинемося грошима. Згідно Конституції, у нас реформи в країні. Вони якраз антиконституційні ці реформи. О, давайте нічого не робити, погоджуюсь. І отже, от хто старший? Хто? Чому не можна зробити так, що не центр це буде вирішувати, а саме люди на місцях? Мені здається, що в цьому світі всі ці речі відбуваються на місцях. Що люди кажуть, давайте об'єднаємося, давайте зробимо спільно таку програму, і все.
А центру, ну це вже хай приймає, пане як Микола, він хоче. Пане Микола, якби люди, от як об'єднуються територіальними громадами, і так само було б ділення вже по іншим, там, по судам, по прокуратурі, да, по медицині, ну, да. Якби воно так само і складалося, то ми потім могли б це узаконити адміністративно територіальним устроєм. Ну так, на місцях це і починають робити. А воно йде, одні закони йдуть зверху, інша реформа йде знизу до верху, і вони одне на одне накладається. От, Верховна Рада своєї сторони кладе, міністерство з іншої, а народ знизу робить, об'єднується ще по-іншому. І воно от так накладається. Сергій, але ж вони об'єднуються у відповідності до закону, який ми ухвалили про децентралізацію. У будь-якому разі, у нас існує закон про добровільне об'єднання громад. Добровільне об'єднання передбачає добровільне об'єднання між собою, населені пункти збираються, проводять збори, приймають рішення. Ми об'єднуємося, ок, але це робиться у відповідності до закону, який ухвалила Верховна Рада. Правильно? Правильно. Далі. Ми проводимо там, яку-не-яку, даємо старт медичній реформі. Аналогічно. Далі, ну, типу, даємо старт, задаємо стандарти. Далі на місцях воно має реалізовуватися. Але не може бути так, що умовно є об'єднана територіальна громада, яка має свій бюджет, їм надається фінансування, повноваження, податки, збори залишаються, так і дається більше можливостей, більше інструментів і більше повноважень. Але їм задаються якісь стандарти на державному рівні. Ну, типу, що кожен пацієнт має отримати медичну допомогу. Все. І от вони мають це зробити. Яким чином вони це мають робити? Мають бути виписані стандарти. Стандарти ми виписуємо. От ми виписали, проголосували за ці стандарти, умовно, так? Хто голосував, не голосував, ми зараз про це не говоримо. І далі вони мають імплементовувати, реалізовувати. Але між тим, як вони будуть реалізовувати, і тим, що парламент проголосував, є середня ланка, це якраз виконавча гілка, це те, за що ми говорили. Тобто кабінет міністрів, профільне міністерство, міністр безпосередньо, які мають підготувати всю нормативно-правову базу і потім спустити це до них. Дивись, ми медичною цією реформою, так званою, видаємо тільки 372 гривні людині на медицину. А скільки сьогодні людина отримує на медицину? А людина сплачує, коли платить, сплачує ПДФО, вона платить уже за себе. Кожен із нас, з кого вираховуються податки, вони вже сплачують за це. Медицина в нас безоплатна має бути. Це Конституція писала. Сергій, ну і що? Ті, хто сплачують ПДФО, Конституцію писала і радянська влада, писала збори. Так ми маємо жити по Конституції. Це наш закон, згідно якого ми маємо жити. Ми реформи робимо. Сергій, дивіться. Які реформи? Реформи. Що за цією реформою, знаєте, я був присутній в Одесі на засіданні обласної ради. Я говорю, а чому ви машини закупаєте медичні по там 2,5 тисячі, по 2,5 мільйони? Говорю, вони ж дешевше їх можна купити. А говорить, а ми на тендері провели прозоро, все нормально. Тобто системою ProZorro ми фактично узаконюємо ту всю корупцію, яка в нас є. Причому? Ми цю систему просто зробивши... Це цю систему питання. Просто... Ні, ми так не будемо. Якщо я дуже коротко так спробую відреагувати... Так ми не будемо поїхати в ProZorro. Є абсолютно... Ви говорите просто зараз про все. Ну, мені дуже важко. Якщо ми говоримо про податки і збори, які сплачує громадянин, да, про ПДФО, про там ПДВ, там ще про якісь податки і збори, ми маємо розуміти, що за ці кошти людина отримує не тільки безкоштовну медицину, так? За ці кошти держава будує дороги, за ці кошти держава проводить благоустрій, за ці кошти держава надає безкоштовну освіту дітям в дошкільних навчальних закладах, у першого-третього ступеню акредитації. Наука. Утримує багато і багато різних інститутів, наукових установ і так далі. Ну, тобто, ми маємо все це розуміти. Оборона, правоохоронні органи. Не треба просто переводити це на дуже примітивний рівень, що людина заплатила, і ці кошти всі пішли на освіту, а вона отримує менше коштів. А скільки людей не платить? Ви знаєте, скільки людей сьогодні працюють офіційно в Україні? Сергію, знаєте скільки? А я скажу так, що довели до того, що немає робочих місць, скорочення робочих місць, закривання бізнесу. Працює в Україні 10 мільйонів громадян. А знаєте, скільки пенсіонерів? 14 мільйонів. А знаєте, скільки було недоїмка пенсійного фонду? 141 мільярд в минулому році. Це неефективне управління. Сергію, ми спільно всі
несемо відповідальність за те, що сьогодні відбувається. Знаєте, от на Новий рік, як люди сказали. Легше за все. Але давайте будемо брати на себе відповідальність і говорити дуже відверто. Що якщо ви бачите фальсифікації, які відбулися по тендеру в обласній раді Одесі, будь ласка, ви знаєте, що таке Генеральна прокуратура, що таке НАБУ, що таке антикорупційна прокуратура? Спрямовувати депутатські звернення. Ви близькі до Миколаївської області. От я розкажу. Я не близька до Миколаївської області. Я з Житомира. Я знаю. Я говорю, що я зрозумів все. Добробут зростає. Місто Миколаїв, до мене сьогодні звернулися. От. Приватна власність. У людей забрали просто приватну власність, тому що хтось комусь заплатив. Залізли в реєстр Мін'юст, і у людей просто їх конституційне право, право власності просто відбирається. От. Закарпатська область, те ж саме. От. Тому що помічник одного з нардепів з радикальної партії заліз, суддя прийняла антиконституційне рішення, у людини забрали її власність. І таких випадків сотні, а то й тисячі. У людей забирають все. А чому ви думаєте, що це відкриття для тут присутніх? А як далі жити в такому? Люди, я ж говорю, ми от і намагаємося. Новорічна ніч. Знаєте, що мені сказали? От я багато людей святкували, я був в Україні на одному із свят. Люди впізнали і говорять, да вас скоро будуть вішати. І за те, що ви робите, говорить, уже не миру хочуть, уже хочуть просто крові, хочуть вішати. І це доводить та система, яка країну довела. Два варіанти. Намагатися зрозуміти ситуацію і вирішити її, це варіант не ваш. Ваш варіант – тикати пальцем навколо і казати, все навколо жахливе, погане. І по кожному закликати випадку людей, щоб вони виходили на вулицю і кров пускали. Дивіться, я вам покажу. Давайте те, що ви хочете. Поговоримо про те, чим повинна конкретно показую. Держава, а чим як звернувся до Грицака. Я в вашій же країні живу. Таке відкриття, так ніхто що не робить нічого, розумієте? Чому ви не робите? Ви депутат, чому не робите? А хто мені дає, що робити? Всі дають. У вас повноваження більше, ніж у мене. У вас повноваження так більше, ніж у мене. І у Орловського. Заплакав, слухай, депутат плаче. Брати за шкірку, викидувати з кабінетів, чи що? Та сьогодні представники громадських організацій не складають руки, не маючи таких повноважень, як ми, а намагаються йти і боротися, йдуть на ефіри, шукають, проводять якісь акції, піднімають суспільство, вимагають у депутатів в тому числі. Ми маємо великі повноваження. Про які громадські активісти? Хороший тільки ви. Вони в нашому комітеті працюють, Сергій. Я не кажу, що я хороший. Дивіться, кажете. Насправді все просто. Якщо у вас є повноваження, як і в мене, як і в Наталі, якщо ви розумієте, що ваші повноваження не працюють, і ви нічого не можете вдіяти, у вас є два варіанти. Або скласти мандат і сказати, нічого не працює, я нічого не можу зробити, то що мені тут робити? І другий варіант – сісти, обдумати, як можна їх використовувати, і намагатися тиснути і використовувати їх. Все. Третього немає просто. Я літом, коли всі відпочивали. Це ви будете розповідати про вашу діяльність. Звичайно. Тут мені подзвонили, тут я дізнався, тут літом я сидів, тут я на Новий рік був. Я практично говорю, я демагог якийсь. А треба Сергій, говорити, як державний діяч, а не практично. Я буду, як всі розказувати, як нам класно живеться. Да не класно не живеться. А ми не знаємо. А ми тут відстоюємо, що класно. Мабуть. З вами хором співати разом? Ні. Так от ми і не співаємо. Дякую, що дозволили. Я знаю, з яким хором ви співаєте. Пауза, давайте я її заповню. Насправді, давайте ми говоримо дуже багато про людей. Що сказали люди, згідно цього ж таки опитування експертного, який провів Фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва разом з реанімаційним пакетом реформ, окрім того, що вони дізналися експертну думку, вони розпитали і людей, що ж вони думають про ці реформи і про те, що у нас було ухвалено. Так? На відміну від експертів, прогрес реформ у суспільній думці оцінюється дуже низько. 41% населення вважає, що взагалі не було зроблено нічого, ще 35% – що зроблено. 10% – з необхідного, 10% – не більше третини. Реформи, які люди визнали відносно успішними – це пенсійна, реформування армії та зміцнення обороноздатності та освітня. І увага, 77% не змогли назвати жодної успішної реформи. Ієрархія найважливіших для українців реформ вже 3 роки поспіль залишається стабільною. Найважливішою є антикорупційна реформа, так вважають майже 60% населення. Далі за рівнем значущості йдуть реформа сфери охорони здоров'я,
пенсійна реформа та реформа системи соціального захисту. Реформа органів правопорядку, люстрація чиновників, реформа армії та зміцнення обороноздатності. На думку громадян, найбільший опір проведенню реформ чинять бюрократія, чиновники та олігархи. І от цікаво, що до рушіїв реформ українці найбільше покладаються на уряд, президента, населення, громадські організації та волонтерів. Не на депутатів. На уряд 30%, президента 28,5%, на населення 27%, громадські організації та волонтерів 26%. Да? Це якщо по відсотках отак от розбити. Ну, я б, я, ні, я б... Нас просто потім зроблять цапами відбуваєло за те, що підголосовують. От тому, що ну дивіться, Сергій, я дуже чітко скажу одне, що власне відповідальність за свої дії да, і голосування бере на себе якраз найбільша коаліція. Це фракція блоку Петра Порошенка, да, і фракція Народного фронту. Власне, і уряд у нас так само коаліційний, да, туди делеговані від Народного фронту і блоку Петра Порошенка. От вони і несуть відповідальність за свої дії. Так, от і все. Я хотів би повернутися все-таки до газу, до газової тематики. Ну, давайте. От. Давайте я якраз раніше була, раніше була прокладка Фірташа «Укргазенерго». Так? А зараз? А зараз? Зараз інша прокладка, через яку йде газ нібито в Європу, потім повертається назад, яку ми закуповуємо. Тільки це російський газ. А ви говорите, що немає, що російським газом не користуємось. Реально, ми російським газом. Я вам поясню, яким ми газом користуємося. Раніше, у 2008 році, коли був... А ви знаєте, яка коли був укладений контракт Тимошенко, який потім мав дуже великі негативні наслідки для економіки держави, фактично ми закуповували один газ. От в нас була ціна в контракті $485. Ось. Україна не мала права закуповувати ні в інших країн, ні по іншій ціні. І фактично це був монопольний контракт, який таким визнав зараз міжнародний арбітраж. От сьогодні газ закуповується, вже більше є 50 трейдерів на ринку, і також ми закуповуємо європейських держав. В чому різниця між тою ситуацією і цією ситуацією? Україна також транзитує 40% газу, російського газу, в Європу. Сьогодні ми вибираємо, де купити газ і по якій ціні. А яка молекула, звідки вона прийшла, це не має ніякого значення. Значення має ціна і те, що нас не тримають за горло, коли ми купляємо газ. Те, що ми можемо вибрати, і що ми не віддаємо, ми не розміщуємо Чорноморський флот, ми не розміщуємо на своїй території, ми не підписуємо Харківські угоди, ми не підписуємо, а це все за газ, це все за ціну скільки за газ. Скільки українського газу, скільки російського газу? Ми віддали газу, половину суверенітету за газ, і сьогодні енергетика була одною з причин того, що окупований наш скільки Донецький Луганськ. Скільки там українського газу? Ну, от ви і порахуйте, скільки українського газу. Ну, ви ж голова комітету. Ви можете провести хімічні дослідження. Дослідження, і якщо вам від цього стане легше, от оголосити в цій студії. Насправді в світі немає значення. Сьогодні Україна вперше в своїй історії купила LNG, американський газ, який йде морем до нас, розгрузили його в Польщі, і Україна його транспортувала в Україну. Це здавалося взагалі фантастикою. Але цей газ є конкурентний по ціні, це є один із альтернативів. І завтра, ви ж пам'ятаєте 2005 рік, ви пам'ятаєте 2006 рік, коли нам просто фізично відключали газ, і ми тижнями залишалася Україна і Європа без газу. Зараз такого шантажу ніхто не може собі дозволити. І це є якраз наслідок тої реформи, яку люди не люблять. Не люблять люди енергетичної реформи. А чого їм її любити? Та не потрібно говорити, що там немає російського газу. От і все. Не треба не розказувати. Я кажу, що ми закуповуємо на ринку газ. Ми закуповуємо на ринку газ в Європі. Там... В хабі. Але через яку прокладку? Скажіть, хто засновники цієї прокладки? Я не знаю. Якщо ви знаєте, можете сказати, де є які прокладки. Я знаю, що сьогодні діє 50 трейдерів на ринку, які транспортують в Україну газ. І у них закуповується. І якщо ми доведемо цю реформу до кінця, то кожен споживач, кожна людина зможе закуповувати газ безпосередньо у трейдера. І буде вибирати, подобається якість чи не подобається, подобається ціна чи не подобається. Так, як ви закуповуєте мобільний зв'язок, наприклад. Там, де дешевше, і там, де якісніше. І до цього, от, в принципі, це ми заклали в своїй реформі. І до цього ми прагнемо. Це важливо. І завдяки цій реформі ми виграли судовий позов.
А чи ви хочете сказати, що було краще тоді, коли нас було один скандал? Я відповідь не почув, що російський газ там є чи немає, і хто є посередником. Давайте об'єднуючу тему оберемо. Я сьогодні тримаю такий політичний дзен, не коментую, але очевидно, що зараз наступна тема, а ми трошки все ж таки подискутуємо. А це питання створення антикорупційного суду. Я нагадаю, що минулого року, 22 грудня, у п'ятницю, наприкінці останнього пленарного тижня того року, президент України Петро Порошенко зареєстрував законопроект, і, власне, потім вже буквально за декілька днів з'явився і текст цього законопроекту про антикорупційний суд. І це так само є важливою вимогою наших зовнішніх партнерів, Міжнародного валютного фонду та Євросоюзу. Вона має бути реалізована швидко. Так вважає не тільки МВФ та Євросоюз, а і віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Іванна Климпуш-Цинцадзе. Слухаємо її офіційне тлумачення, а потім поговоримо про перспективи власне ухвалення і про ту версію тексту законопроекту, який зареєстрований у Верховній Раді. Це дійсно є потребою, напевно. Хоча я згодна, що насправді всі наші суди мали би пройти це горнило очищення і стати реально справедливими судами, відповідно, які би забезпечували верховенство права в країні. З боку уряду ми робимо все для того, щоб цей суд, як тільки буде рішення прийнято, як тільки буде обговорено, проголосовано в Верховній Раді закон про антикорупційний суд, щоб він міг якомога швидше функціонувати. Дивіться, дуже коротко нагадаю, не буду хронологію цілої епопеї, як відкликали народні депутати два законопроекти, які у парламенті, які є висновки Венеційської комісії з приводу законопроєктів про антикорупційний суд, але щойно з'явився текст цього законопроєкту президентського про антикорупційний суд. Я нагадаю, його розробляли безпосередньо ціла рада експертів, яку очолює, зокрема, Георгій Вашадзе. Він одразу нарвався на критику. По-перше, було дуже чітко відзначено, а тут навряд чи будуть заперечувати ті, хто бачив текст цього законопроекту, і ті, хто пам'ятає рекомендації Венеційської комісії, що три ключових пункти рекомендації Венеційської комісії, а вони були абсолютно не враховані. Тож закликали президента відкликати цей законопроект. Скажіть, будь ласка, як вважаєте, які перспективи проходження саме цього тексту законопроекту про антикорупційний суд у парламенті? З огляду на те, що, я нагадаю, в день, коли голосували і бюджет на 2018 рік, так само проголосували за звільнення голови профільного парламентського антикорупційного комітету Єгора Соболєва. Прошу. Я хочу сказати, як сказав один із колег, а споримо, що пройде. Ми все зробимо, щоб так було. І пройшла медична реформа. Так само буде і тут. Як скаже президент, так і буде. Стануть і проголосують. А якщо бути відвертим, ми вже ситуацію цю обговорювали на каналі ЗІК. Вибачте, що тут вспоминаю про ЗІК на вашому каналі. Буває. Ми всі колеги, всі в одному інформаційному просторі, поважаємо. Там виникла в нас суперечка в тому, що Ємець сказав, говорить, є процедура добору суддів. І звертатися потрібно буде в посольство Сполучених Штатів Америки або Євросоюзу. Розумієте, для мене, не розумію. Це державна зрада чи що? Ми залежне государство чи незалежна держава? У мене дуже багато питань. Я більше далі просто не хочу далі цей законопроєкт обговорювати. Я вам скажу, коли ми залежні. Коли нам треба від МВФ гроші, і коли на рахунках 5 мільярдів, а зараз 19, просто так, щоб було зрозуміло, то ми, звісно, всі залежні. І депутати залежні, і всі залежні. А коли треба сказати, пошли ви нафіг, у нас вже 19. У мене враження, що десь в районі 17-18 перемикає всіх. Всіх перемикає. І коли 17, вже можна не слухати ні Америку, нікого не слухати. Все чудово. А коли 10, треба ще слухати, ще треба слухняними бути. Ще треба щось таке, посмішки на обличчі мати. А вже коли 18, да хто ви такі, взагалі, американці? Вон із моєї квартири. Потім буде знов проблема. Чому ж сволочі джавеліни не дають? Потім будуть джавеліни.
та пошли. Дуже схожа позиція на позицію Путіна. Коли в Росії в 90-ті роки жерти, перепрошую, було нема чого, дайте, будь ласка, ножки Буша. А тепер вони повстали з колін і кажуть, да плівать нам на цю Америку. Дуже схожа Давайте, позиція. Давайте, пані Наталю, бачили текст цього законопроекту про антикорупційний суд? Вже вивчали? Це президентського? Так, да, президентського. Тільки ми чули про нього, що зареєстровано. Чули, зокрема, конкретно претензії, критику до нього? Там дуже чітко по пунктах. Я думаю, по-перше, якщо говорити про тему в цілому антикорупційної реформи і антикорупційного суду, тут не потрібно дивитися ні на США, ні на ЄС. Ця реформа потрібна для нас самих. Тому що проблема не в тому, що там хтось від нас десь вимагає МВФ прийняти закон про антикорупційний суд. А потім скажу, не погоджуся. А в тому, що Україні, антикорупція звучить дуже абстрактно. Да, всі знають, що у нас корупція, з нею якось системно хтось колись завжди бореться. Але питання, наприклад, в тому, що якщо ми хочемо створити в Україні більше робочих місць, перше, про що говорять великі інвестори, системні інвестори, про те, що в Україні імідж корумпованої держави. Давайте робіть щось з тим, тому що ми переживаємо. І вперше вони згадують про антикорупційний суд, і про систему правосуддя, і про очищення судів, і про захист права власності. Тому для нас, якщо ми хочемо, щоб наша економіка росла не на 2%, а росла на 6, 7, 10%, у нас є потенціал. В першу чергу треба відновити довіру до держави, інвесторів, і це буде індикатором того, що у нас економіка розвивається і ситуація покращується. Тому, в першу чергу, це потрібно для нас. І цей антикорупційний суд повинен бути таким, щоб він зміг функціонувати. Це не повинна бути якась косметична реформа, яку час від часу обговорюють. Тому я думаю, що це також буде лейтмотивом 2018 року створення антикорупційного суду і повного запуску антикорупційних інституцій. Дивіться, пані Наталі, абсолютно погоджуюся з вашими тезами, що це необхідно для нас самих і так далі, і так далі. Але я хочу тепер, коли ви сказали наступні от речі, пригадати, що, власне, якби не тиск, а США, якби не тиск Міжнародного валютного фонду, то ніхто б не опікувався створенням антикорупційного суду. Про що я кажу? Пригадайте, як, зокрема, восени з парламентської трибуни і генпрокурор Юрій Луценко говорив про антикорупційні палати при судах. Як так само президент України Петро Порошенко сказав про те, що треба створити антикорупційні палати, цього буде досить. І, власне, що, зокрема, в Америці немає антикорупційного суду. На що їм була дана дуже чітка відповідь? У нас всі суди антикорупційні, так? Так, І власне виключно тиск, вимога і Міжнародного валютного фонду, і Євросоюзу, і Сполучених Штатів про те, що має бути в Україні антикорупційний суд, призвели до того, що нехай і дуже-дуже пізно з гальмуванням, але все ж таки зареєстровано відповідний законопроект. Я так само хочу нагадати, що якби не тиск Міжнародного валютного фонду і наших європейських партнерів, то не було б в одну ніч зареєстровано законопроект з приводу того, що парламент має право звільняти керівництво НАБУ, САП і НАЗК, а не так, як це прописано в відповідному антикорупційному законодавстві. І в ту ж ніч, після дзвінка від Міжнародного валютного фонду, цей законопроект було відкликано. Законопроект було, зокрема, зареєстровано керівниками фракції БПП і Народного фронту. Знову ж таки, якби не тиск, то могли пройти відповідні речі. Я з того приводу, що воно-то потрібно нам, але намагаються його реалізувати в зовсім інший спосіб, і тільки завдяки тиску партнерів наших такі речі певною мірою не проходять. І ще з приводу того, що пройде під лейтмотивом 18-й рік, власне, запуску цієї системи. Той законопроект, який зареєстрували як президентський, але розроблений він радою цілою експертів, який не відповідає ключовим рекомендаціям Венеційської комісії, якщо, власне, ці норми пройдуть через парламент, я сумніваюся, тому що вони певною мірою мають все ж таки дискутуватися, то вони настільки загальмують процес створення антикорупційного суду, що цей суд буде не для людей. І ще й напередодні виборів парламентських і президентських у 2019 році. Прошу. Хто його знає? Пані Ірино. Ви знаєте,
Я гадаю, що пані Наталя дуже змістовно дала відповідь на це питання, але я би сказала зі своєї сторони наступну річ. Раз тут така свадьба, то я би хотіла, щоб створили ще суд по боротьбі з домашнім насильством. До речі, такі суди існують в європейських країнах, на відміну від антикорупційних судів. І військові суди були б погано. Так, і було б непогано, да, ще військовий суд, де мали б розглядатися злочини, які здійснюються в зоні проведення антитерористичної праці. От, так я до чого? Що, можливо, це комусь відомо, можливо, невідомо, понад 1 мільйон 600 тисяч жінок в рік страждають від домашнього насильства. Це жінки, які помирають від домашнього насильства, які стають каліками, діти, які стають свідками домашнього насильства. Але, на жаль, виходить із такої логіки, що корупціонери в нас будуть мати право на правосуддя після того, як буде створено антикорупційний суд, а постраждалі від домашнього насильства не будуть мати права, бо вони підуть в звичайні суди, які корумповані, погані, і взагалі, навіщо нам судова реформа, якщо в нас буде саме чесний антикорупційний суд. Не до того. Звичайно, антикорупційний суд і його створення будемо підтримувати. Це правильна річ. Потрібно завершити антикорупційну реформу, але її потрібно було починати трошки з іншого. Не починати з того, щоб боротися з наслідками, з корупцією, а створювати такі умови і розробляти, вносити зміни в законопроекти таким чином. І це якраз завдання було антикорупційного комітету. Повносити зміни, напрацювати зміни, аби не виникало тих можливостей, аби були можливі корупційні якісь речі робити, розумієте? Адже все це починається із законодавства. Якраз завдання антикорупційного комітету було проаналізувати, а як там ті чи інші органи, на якій підставі вони можуть маніпулювати законодавством так, що відбувається корупція. Податкова, митниця, правоохоронці, юстиції. Знайти ті всі лазейки, повносити, зареєструвати зміни і виносити це в парламент на розгляд від комітету профільного. На жаль, ми такого не побачили. Що ми сьогодні бачимо? Ми бачимо вірогідність і бажання боротися із наслідками. Але боротися треба та з причинами. В цьому плані я не хочу вступати в дискусію, тому що насправді дуже багато було рекомендацій від профільного парламентського антикорупційного комітету, власне, які і не були свого часу враховані. Да? Я хочу нагадати, як так само саботували і представники фракції блоку Петра Порошенка і Народного фронту засідання парламентського комітету, від чого не було часто густо кворуму для того, щоб ухвалювати відповідні рішення. Це політичне спірне питання, пані Ірина. Абсолютно погодьтеся у цьому. Просто я розумію, що от коли ви вивчите закон, да, і зокрема ті зауваження, які висловили експерти, і, зокрема, рекомендації Венеційської комісії, які абсолютно були проігноровані при подачі цього законопроекту тими експертами, які розробляли, да, цей законопроект, і вже від імені президента, і президент вніс цей законопроект, то у вас так само виникнуть такі запитання, я переконана, тому що ви людина з позиції. Тому нам зараз складно дискутувати, обговорювати, тому що той механізм, який прописаний щодо добору суддів, він настільки гальмує процес створення антикорупційного суду. Якраз Венеційська комісія не рекомендувала цього робити. Знову ж таки, та роль, яка відводиться, зокрема, Міжнародній раді експертів, Венеційська комісія дуже чітко рекомендувала, щоб вона була визначальною. Це була ключова позиція, рекомендація Венеційської комісії. В цьому законопроєкті вона на диво чомусь прописана. Я не вірю, що там сліпі експерти, а вона прописана як просто дорадча. От, угу. От у чому справа. І це впливатиме, зокрема, це на ключове, добір. Фактично. Це ключове, на чому наполягали і з чим погодилися написати цей законопроект і подати його як президентський, врахувавши конкретно ці рекомендації. На цьому ж було все побудовано. Бо я нагадаю, тоді до Венеційської комісії було направлено 2 законопроекти депутатських, і один із них вчент вона розкритикувала. Щодо іншого, вона сказала взяти його за основу і щоб уже президент вніс свою версію. Сказали так, нехай лише депутати відкличуть, депутати врешті-решт відкликали, да, а рекомендації не були враховані. Отут от невеличке запитання, таке щонк і виникає. Ось у чому питання, от ось у чому дивина. Да? Кажу, але конкретно, коли вивчите? Просто було б, знаєте, неприємність в чому. Якщо Україні перестануть довіряти, буде погано. Це питання довіри. Якщо українська влада на різних рівнях, да, її вже давно підозрюють, щось там з боротьбою з корупцією не все гаразд. Якщо це буде доведено для іноземців, для українців це доведено для багатьох, для інших не доведено. Да, буде погано, буде в цілому імідж такий, знаєте, так ви хочете реформи, так вам допомагати, так вам треба щось? Юрія Луценка. Чи нам нічого не треба?
І це питання дуже таке болюче, я би сказав. Пане Микола, генеральний прокурор колись сказав, головне не вийти в кінці самі на себе. От, і саме то, що контролюють Сполучені Штати Америки, всі рахунки проходження доларів, от, вони явно бачать, де хто, де чиї гроші. І хочу сказати, що люди, дивлячись на мізерні свої заробітні плати, як деякі політики, чиновники стали з мільйонерів, мільярдерами, вибачте, їм не дуже весело живеться і переходять на новий рік. Ну, давайте, ще залишається 10 хвилин, все ж таки, що поговоримо, спробуємо собі уявити порядок денний, який буде формуватися 15 січня на Погоджувальній раді, да, з чого розпочнуть все ж таки роботу депутати. Ну, про антикорупційний суд ми поговорили, законопроект, власне, він ще має пройти профільний парламентський комітет, от, отримати його оцінку, тож з нього роботу не розпочнуть, це 100%, має бути дотриманий регламент і відповідна процедура, обговорення, ми ще почуємо чимало критики, зауважень, виступів, да, з парламентської трибуни. Але є один законопроект, це щодо деокупації, реінтеграції Донбасу, так умовно його називають, бо таку от розлогу назву він має. Це про відновлення державного суверенітету, да, особливості відновлення державного суверенітету на тимчасово окупованих територіях Донбасу. А він має бути ухвалений в цілому і у другому читанні. Принаймні, так анонсували, що цей тиждень парламентський, 16 січня, буде йому присвячений. Тому що я нагадаю, що минулого року його не винесли до сесійної зали, оскільки був залізобетонний аргумент. 27 грудня у нас відбувся обмін полоненими, і аби ухвалення цього закону не зірвало цей обмін, його вирішили відтермінувати. Так от, так само залишається питання кадрових призначень, ну і в цілому необхідно ще ухвалити важливий, зокрема, для цього вже року, да, і для бюджетного процесу, а це у другому читанні в цілому закон про приватизацію. В першому читанні він був ухвалений минулого року. Давайте послухаємо з цього приводу голову Верховної Ради Андрія Парубія, а потім спробуємо, так мовити, прикинути, яким буде порядок денний і до чого все ж таки дійдуть руки, голоси і Погоджувальна Рада. Неймовірно важливий закон, який, на мою думку, крім економічного, є важливим антикорупційним законом. Тому що він встановлює єдині прозорі процедури для проведення приватизації. Понад 500 правок має цей закон, немає сумнівів, одним з перших рішень наступних сесійних тижнів це буде закон про приватизацію. Ну, напевно, що коротко на ваші прогнози з приводу того, чи буде винесено до сесійної зали, внесено до порядку денного закон про деокупацію Донбасу, да, 16 по 19 січня, тому що ми знаємо, це останній пленарний тиждень цієї сесії, да, потім уже в лютому розпочнеться наступна. А ще просто для інформації, сьогодні стало відомо, заступник міністра юстиції сказав, що 5 січня, а це вже цієї п'ятниці, будуть знову ж таки перемовини, обговорюватися буде наступний етап обміну полоненими, да, тобто буде обговорення всіх причетних до цього сторін. Це офіційна сьогодні інформація. І чи може цей момент знову ж таки загальмувати винесення на цей пленарний тиждень розгляду цього законопроекту? Як ви вважаєте, пане Сергію? Я думаю, що дійсно і не тільки цей факт буде пригальмує, тому що за цей час, коли між першим читанням і якщо зараз буде друге читання, було декілька зустрічей Волкера Суркова, і вони там про дещо вже домовлялися. Поїздка, ми бачимо, приїхав саме наш партнер із Німеччини зробив свою поїздку. Ну і ще деякі моменти саме того, що ОБСЄ, деякі моменти, що відзив Росії СКК своїх офіцерів, от, воно саме вплине на це. І думаю, формат деокупації має мінятися і потрібно саме на висновках цих рішень зустрічі Волкера Суркова додавати на ще когось з української сторони і вже, скажімо, погоджувати, приймати наперед, щоб знову законопроект переробляти, ну це неправильно. І дійсно основним фактором призупинення буде, дай Боже, щоб ще один обмін полоненими.
Дуже важливий законопроект. І наша фракція Народного фронту системно наполягає на його прийнятті. А в чому основна його суть? В тому, що Росія визнається країною-агресором, і ця норма потрібна для міжнародних позовів, переговорів наших дипломатів на міжнародному рівні. І, в принципі, для початку фактично правової основи подання тих позовів про відшкодування потім в подальшому шкоди, яка була заподіяна Україні в процесі цієї окупації. Тому в будь-якому випадку він повинен бути прийнятий. Звичайно, що його прийняти не так просто, оскільки ми бачимо зразу, хто тормозить цей процес, і відповідно закон відкладається з тижня в тиждень. Але я думаю, що це буде основною вимогою нашої фракції, в тому числі, і тим не менше цей закон ми приймемо. Щодо приватизації, я ще хотіла сказати дуже важливу тезу, оскільки справді приватизація і взагалі економічні закони системні, це якраз є ті закони, які вибивають системну корупцію. 3000 державних підприємств. По-перше, половина з яких не працює, а половина з яких є джерелом корупції, такої грубої корупції. Тому приватизація державних підприємств якраз буде тим законом, який не буде займатися там переслідуванням якогось одного окремого корупціонера, а який просто виб'є з-під ніг дуже багато корупційних потоків. Такі же ж закони дуже важливі про концесії, що десь можливо залучити системних інвесторів в Україну, створити більше тут робочих місць. Про державно-приватне партнерство, яке потрібне для економіки держави. Також десь можливість створювати в Україні підприємства, концесії. Тобто це ті закони, які дадуть можливість розвиватися економіці. І це також дуже важливо, тому що в цей рік ми повинні встигнути їх не тільки прийняти, а й імплементувати. Да, Ірина Сусловна. Якщо говорити про закон про деокупацію і можливий обмін полоненими, то варто відзначити, що, звичайно, українська сторона буде робити все для того, щоб відбувся наступний обмін. Питання, а який саме обмін? Ми будемо повертати людей з ОРДЛО, чи будемо повертати тих людей, які утримуються у застінках кремлівських в'язниць та в Криму? Я хочу нагадати, що цей раз 73 людини ми повернули з ОРДЛО, але в нас 62 людини знаходяться у в'язниці в Російській Федерації і на території Криму, які утримуються Російською Федерацією. І, звичайно, що я переконана, що якщо будуть спірні питання по закону про деокупацію і обміном, то обмін він буде переважати. І питання в тому, коли закон буде ухвалений 16-го або 19-го або в перших числах лютого, я гадаю, що це не буде принциповим для фракції коаліції. Для нас важливі більші такі речі, в тому числі це повернення наших громадян, які вже не один рік перебувають у застінках тюрем. Тому я гадаю, що тут буде якийсь консенсус досягнуто, нормальний, буде знайдено порозуміння. Тобто проблемних. Да, загалом я просто пригадувала і вже чітко згадала, як називається цей закон. І тут назва дуже багато про що говорить. Про особливості державної політики у відновленні державного суверенітету на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Але я нагадаю, що до цього законопроекту так само внесено і питання Криму, звідти прибрано Мінські домовленості. Мене навіть, ви знаєте, мене не непокоїть уже термін ухвалення цього закону, з огляду на те, що в першому читанні його було ухвалено ще 6 жовтня, дуже багато часу пройшло, навіть коли ще не йшлося про обмін полоненими, його все одно, незважаючи на таке голосне анонсування, зокрема і головою Верховної Ради, його не ухвалювали. А мене непокоїть, власне, заява Ірини Луценко з того приводу, що він потребує додаткових консультацій в тому контексті, що він дуже викривлений. Да? Ми нагадаємо, що президент подав це президентський законопроект, він дуже викривлений після тих правок, які були туди внесені, і не відображає суть спочатку поданого законопроекту, і що навіть якщо не буде там певних консультацій, то потім президент може накласти на нього вето. Отут виникають певні запитання, що конкретно викривили і що не відповідає бажаній дійсності. Да? Отут запитання, але поки що на нього не дають відповіді. Це все відбувається за зачиненими дверима. Це очевидно, так. Я думаю, в 15 хвилин ми почнемо. Немає. Я думаю, що можливо, дивіться, там ще питання стоїть в тому. Питання стоїть в тому, якщо ми приймемо і Росію визнають окупантом, нам прийдеться, скажімо, оголошувати війну, чи вводити військовий стан, чи ще щось. І це саме це на обмін полонених і буде впливати, особливо тих, хто знаходиться в Росії.
Ні, це не буде впливати. Нам не це не пов'язані речі визнання війни, стану введення стану війни, це окрема юридична процедура і визнання Росії агресором. І я думаю, от Ірина правильно говорить, що да, дуже важливо звільнення наших громадян з окупованих територій. Але я думаю, що якраз цей закон був тим рушієм, і він якраз зрушив місця з місця переговори, оскільки Росія цього дуже не хоче. Вони ходять по світу і розказують, що вони миротворці, а не окупанти. Що вони нам тут місію ООН пропонують, щоб яка буде оберігати місію ОБСЄ. Тому цей закон для них, він, знаєте, є такий батух, і вони йдуть на переговори трохи краще. Я ж вам про це кажу. Виносити його з порядку денного точно не можна. Як ми його приймемо, але тим не менше, рано чи пізно його прийняти потрібно. Тому що ми потім не зможемо нічого відшкодувати по зруйнованому Донецьку і зруйнованому Донбасу. Звичайно, ми маємо провести всі розслідування, хто як здав Донбас, хто як здав Крим. Це все кожен має відповісти і Росія, і російські політики, і наші політики. Будемо прощатися. Да. Правильно, я розумію. На сьогодні будемо прощатися, сьогодні, вже у нас ефірний регламент. У нас ніяк у парламенті, ми чітко дякую, отримуємо. Дякую, Ірина Суслова, що ви були з нами. Дякую. Дякую, Наталія Касар-Бучковська, що ви були з нами. Дякую. І дякуємо, Сергій Мельничук. Дякуємо вам. Наступаючими святами. Святами, да. І, власне, незважаючи ні на що, я бажаю, щоб все ж таки вам гарної політичної форми і щоб вам все вдалося на радість нам, українцям. Да, зараз у нас реклама, а потім добро і зло. Отак.